Загалом пошкоджено 6 дверей, 6 замків, один замок на вікні. Зламали решітку. Перший заступник директора закарпатської філії, Закарпатська регіональна дирекція ТИСА-1, проводжає нас по коридору, де вночі хазяйнували грабіжники. Тільки на ранок вдалося виявити, що в приміщенні регіонального телебачення проникли невідомі. Зайшли вони, вочевидь, через одне із вікон, де зловмисників навіть не зупинила металева решітка. Звідси було вкрадено загалом 6 блоків. Це транскодер, підсилювачі, синхронізатори. Загалом кажу, 6 блоків, загальна вартість яких складає 107 350 гривень. Здивувало телевізійників те, що крадіїв не зацікавили комп'ютери, камери, а також інші прилади, які знаходяться в кабінетах. Поцупили тільки стару радянську техніку, багату на кольорові метали. Наразі поліція намагається затримати зловмисників по гарячих слідах. Для регіонального телебачення це вже не перше пограбування. Востаннє грабували ТИСу близько півроку тому. Тоді викрали саме потужний комп'ютер, а крадія так і не знайдено.